У справі про аферу на мільйони – нові деталі. За даними поліції, легалізовувати кошти вкладників «Хелікс» вдавалося через 6 хмельницьких фірм. Наприклад, підозрюють ГО «Дитяче спортивне об'єднання «Хелікс Спорт» та ТОВ «Джойленд Хмельницький», гучне відкриття якого відбулося у грудні 2015 року. Зараз розслідуванням справи займаються тернопільські правоохоронці. Нагадаємо, Дмитра Нагуцького затримали у грудні 2016 року. Тоді із заявами до поліції звернулася понад сотня ошуканих громадян. Йдеться про суму збитків розміром понад 10 мільйонів гривень. Майже одразу підозрюваний в аферах вийшов із СІЗО під заставу у 5 мільйонів. Гроші, за словами самого Дмитра Нагуцького, йому помогли зібрати 56 партнерів компанії. Підозрюваного зобов'язали носити електронний браслет, вилучили закордонний паспорт та заборонили залишати Київ, де він і живе. За шахрайство в особливо великих розмірах у разі доведення провини йому може загрожувати позбавлення волі строком від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Сам Дмитро усі звинувачення заперечує.